Не пройдешь. Я вышел, меня и обратно уже не пускают. Здорово. Светка там. Свои уже мне нужно улучшать ваш комментарий. Шановні журналісти, ми вам пояснюємо. Згідно ухвали, ми працюємо зараз, слідчі дії відбуваються. Ми вас не допускаємо. Там є адвокати, є поняті, всі працюємо там. Так що, будь ласка, залишайтесь тут. Чому ці журналісти там є, а ми зайти не можемо? Ми ж, а кому? Адвокати показали, що ми повинні кожному показувати. А тому що ми граждані цієї країни. Що значить ну і що? Ну що значить ну і що? Що це за фраза? Ну і що? Перешкоджаєте журналістську діяльність? Ви розумієте? Ви сотрудникам поліції перешкоджаєте наших обов'язків. Чим? Виконуємо свою задачу. Ви зараз нам перешкоджаєте, виконуючи свої обов'язки. Ми маємо повне право забирати будь-де, будь-яку інформацію. Плачу, публічний двір. Це публічний двір. Ну. Це не квартира, де проходять. В двору проходить слідчі дії. Ні, вони проходять у квартирі. Хто всі ці люди там на слідчих діях? А чому? Ді? А чому зараз? Чому за? Врядка де туди зайшла туди. Кого надо? Короче,